Напередодні 8 березня у Кропивницькому організували ярмарок «Кропкрафт» від виробників Кіровоградщини. Майже три десятки крафтовиків продають мед, алкогольні напої, сири, м'ясні та гончарні вироби, а також сувеніри ручної роботи. Палатки знаходяться на вулиці Велика Перспективна, 46. Наша продукція – це була дійсно унікальна продукція ручної роботи, щоб це не був, як кажуть наші місцеві народні майстри, щоб це не було шароварщини.